Прозвучал свисток. Белый слева. Шиманский. Сыграл на Усика, снова Шиманский. Хороший футбол мы видим. Ты лично сказал Ubisoft, то радует то, какое противостояние. Вот ради таких противостояний, наверное, нам, комментаторам, вдвойне приятнее все-таки наблюдать за матчем и комментировать его, конечно же. Зайцев хотел красиво пробросить. Кузьменко, может быть, даже дал себя обыграть, но тут вовремя появился Зураб Абеляшвили, который подстраховал своего партнера. Чернюк. Это завершается за Ubisoft. Сразу разыграла на короткой дистанции Абеляшвили. Давайте пробраться. Тесновато нам было, честно, чтобы по дуге вот так пройти. Чернюк притримує. Класно відкрився Бележинський. Скоро забуде задавати удару. Що ж, досить гостро там на вістрі діїв Зураб, і могло б бути небезпечно. Скидка. От Чернюк вже пробіг цю зону. Верджин розганяє контратаку. Перечна передача. Пробіг вже Бележинський. Кузьменко. Ну, от я примітив, як класно читає Усік гру і часто грає на випередження. Це дозволяє руйнувати атаки суперників і швидко переходити до контратак. Я особисто помітив, що коли Данило є, то набагато краще вдається гра у Virgin і забиває більше голів. Цікаво, чи сьогодні буде ще одне підтвердження цієї статистики. Ну, Virgin взагалі, я скажу, що з Петра Кушином Олегом грає совершенно в другий футбол, кстати. Если посмотреть и наличие, когда Олег вместе, то, я бы так сказал, Усик в глубины добавляет, какие-то острые передачи отдает, ну, а Олег в атакующих действиях, с Таржинским там переигрывает. Шиманский с Усиком обыгрались. Просто это сблоковано. Кутовый. Для Virgin. Розіграв на короткій дистанції. Удар зблоковано. Усік на дальній прострілював. Ну, я вже не зовсім зрозумів цей намір. Таржинський, Ковалевський відпасовує. Далі на Бележинського. Дальній закид. Ну трошки засильно, не встигає там Апанасенко. Мабуть, не варто було б йому вже витрачати там сили. Бросив м'яч Ясінський на Усіка. Virgin з м'ячом. Хороший перехват від Бележинського. Ну буде ли ускорення? А до цього передача на Апанасенко. Бележинский увидел Зураба, а вот отдать не смог исполнить. Усик. Я не знаю, как туда вперед. Тулуман забирает, сразу же кидает. На Белишвили, на Бележинского. Разгоняется. Трохи небезпечно, але... Вдалося вибрати Зурабу кутовий. Панасенко притримує м'яч на Бележинського, той пробиває. І після рикошета м'яч летить на кутовий. Вот этот удар был явно неудобней. Да, встигає Олег, ще правда, зреагувати. Зураб на Панасенко. Панасенко на Бележинського.
Ковалевский. Хорошо. Давай, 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 Коль, давай, давай. Точно. Усик на субботе, на ничего себе столкновение, да, у футболистов это было. Ковалевский выигрывает позицию. Потом Зубодин все-таки отбирает этот мяч и неприятнейший рикошет. Это просто неимоверно неприемный. Рикошет давался там. Уже момент забывать втрачено. Ну, честно говоря, ну, так и бывает. Была некая ошибка, все-таки пронаблюдали, как Ковалевский Субботина боролись, ниже никто подстраховать, опуститься сразу не рынул, ну а потом просто вот этот досадный рикошет, это все-таки какое-то, какая-то неудача, элемент неудачи. Ну, что ж поделать, хорошо сейчас комбинирует Ubisoft, последовал удар после этого, Зураб. Дается пробитый. Досить гострий момент, насправді, був. Ясінський. Білішвілі притримав м'яч, продовжує далі на Апанасенко. Розвертається, одразу ж передачу видає, але Усік там все прочитав. Ковалевський на підборі, відпасовує на Тітова. Ковалевський на Апанасенко. Ну, Титов ниже опускался как раз под Апанасенко, но пас по исполнению Алексея не удался на другого Алексея. Усик. Иди попробуй. Так, здається знайти вільну зону для удару. Власне, постріли, непоганий сейв від Тулумана насправді. Китка! Да, и удается стоять. Ковалевский. Титов. Ищет Алексей Титов, как разыгрывать. Герасимов. Находит, как пас отдать. Дається перехопити. Там захист вперед. Підтримує м'яч Герасимов, грає на Ковалевського. Алексей на Титова грав. Ну, там просто насправді непорозуміння виникло. Ясінський забирає, одразу ж кидає. Отпустив от себе далеко м'яч, рішив обіграти, прийняв рішення. Зайцев. Ну і м'яч знову у Ubisoft. Вдалося все ж зберегти м'яч у Ubisoft. Титов відпасовує далі на Ковалевського. Герасимов. Вдалося перехопити. І одразу ж Усік розганяється. Втримав м'яч на полі. Може бути небезпечно. Знаходить оцю зону, куди саме пробити. І забиває гол. Данило Усік відзначається на 29-й хвилині. Да, почему здесь сразу в отбор не постарался, ну, на сужение зоны пойти Титов Алексей? Все-таки ошибка была и пронаблюдал он. А потом уже лишь побежал отбирать. Неясно, но таким образом счет и вправду становится у нас 3-0. Это уже серьезное преимущество за командой Virgin. Ответить чем-то подобным все-таки Ubisoft пока что не смог. Ну, будут искать свои шансы, будут искать свои ключи к победе. Хотят они выиграть, я думаю. Притримує м'яч Кузьменко. Пасовує на Герасимова, той просто помиляється. Ну що, схоже, тайм-аут беруть. Virgin, хочеться їм перепочити. Ну, справді, досить спекотно зараз
була приємніша для футболу погода десь годинку тому, але зараз вже грати досить важко. Так що треба перепочити, попити водички, відновитися. Ну, таке враження, що все поки по тактиці все більш-менш влаштовує. Virgin з'являються вільні зони, їх все більше і більше буде до кінця гри. Ну, нічого теряти, Ubisoft. Вони стараються атакувати, а от ці атаки все-таки всі устремляються, я би так сказав, не реалізацію якусь, навіть коли, казалось би, моменти у них є хороші, ну і рано чи пізно просто банально устають, десь починають вже не добігати. Ти знаєш, як боротися з вітряними мельницями. Одному. Какой-то рисунок выработался у Virgin и показывает стабильный, хороший футбол. Качественный. На своїй половині поля зараз розігруємо Ubisoft. Чернюк. Продовжує далі. Тримає м'яч Нікіта. Туломан вовремя виходить. Не сказати, що численне преимущество зараз є. 2-3. Удар вдається. Ясинському втримати. Зайцев через центр. Все ж м'яч вийшов. Намагався там було до кінця догравати цей епізод. Кузьменко відпасовує далі на Чернюка, той притримує м'яч. Зайцев розуміється. Кузьменко на Титова. Снова Кузьменко. Через центр на Зайцева, то одразу ж намагається пробитися. Титов зупиняє і відіграє на Туломана. Кузьменко попробовал пройти. Усик тут сыграть красиво-то решил, но, наверное, лишнее. Удар. Зреагував. Це ж Олег Ясинский. Зараз вкидає. Очень непробиваемый сегодня Ясинский Олег. Комфортно он себя у ворот чувствует. Герасимов тут поборовся, намагався зачепитися. Але просто по інерції пролетів далі. Ну, не вдалося Сухарському переграти Титова, той дуже грамотно вибрав позиції. Удар, ну вкрай неточний, постріл Олексія видається. Ясинський на Усіка. Старожинський зацепився. Грає на Зайцева. Удар повз ворота. Туломан у Черняка. Чернюк тримає, продовжує далі на Абелішвілі. Татаржинский, как выигрывает позицию сквозь клуб футболист. Отбил бы сам. Чому справді сам не бив? Доброта.
І якщо б віддавав таку передачу, то чому не сильніше? Ну, сильніше не догнав би, я думаю. Партнер по команді, а от пробити самому потрібно було в цьому епізоді. Дюсинський підбирає м'яч, одразу ж розганяється. Удар здалеку. А Малалі попробувати рішив. Кузьменко. Дружинский тут борется. Грязновато он, конечно, играл здесь. Сыграли. Блажинський притримує, продовжує далі. Зрабна Панасенка. Ясінський вбрасує. Татаржинський. Далековато від себе відпустив. Там королі. Я не знаю, як ти щось. Удар повз ворота. Ясинський кидає далеко вперед, ну, але це трохи засильно. Толоман спокійно забирає, повертає. На Болежинського. Одразу ж розганяється. Простріл, але не проходить. Ну, от такої динаміки якраз не помішало би зараз повторити, як мінімум, Ubisoft, щоб частично вернути нам часть інтриги. Ну, це, звісно, точка. Делал финт и это подножка, даже если без действий на сближение. С мячом-то игрок Зураб Абелиашвили. Если фол был, то как же это без пенальти? Да, это же полностью в зоне уже пробывал Абелиашвили. Молодец, конечно, Зураб, что тут сказать. Удар, і це гол. Один м'яч, здається, забитися. Ubisoft, Зураб Абелиашвили відзначається на 36-й хвилині. До двох м'ячів відставання. Скорочується, а Панасенко намагається підбадьорити. Партнерів по команді каже, 4 хвилини, давайте постараємося. Можливо, і справді вдасться. Як мінімум скоротити відставання. Ну, от як точка вийшла, то полегче дихати футболістам буде явно. У них є на минуту, я будем так говорити. Зайцев притримує м'яч. Полевский головой играет. Ну, сейчас есть позиционная возможность выйти в атаку, и Апанасенко просто ошибается при передаче. Извини. Зураб зачепился, пробывая. Ну, неплохо там, на ровном месте создает момент за моментом. Специфическая техника у Зураба. Я бы так сказал, когда кажется, он не опасен, он что-то может еще придумать. Ну и расслабляться с ним не стоит. Блядь, он так перекатился. Он за спиной так. Волевский. Далее продолжим. Удар. Еще ж будет добывание. Будет сегодня. Ну это опять пенальти. Ну что делать, Ясинский Олег? Зачем? Ну, видимо, что тут считает Павел Ткаченко, что тут не было пенальти. Да, да. Зачем-то грубо так. Просто в коробище, я бы сказал. Да. Одного из людей, который, по-моему, почти никогда не фолит. Коля, бьюсь. Удар, ну стінка, ясна річ, приймає, одразу ж на винос грає. Валевський продовжує далі на Бележинського.
Насенко продовжує далі. На Ковалевського вдається побороти зачепитись. Ботін, а чому така хвала передача насправді від Андрія? Трохи незрозуміло. Класний шанс насправді був у Virgin зараз забивати, але вони не в повній мірі скористалися цим моментом. Суботін притримує. Тержинський все ж вдалося поштовхнути зрештою. Трошки засильний цей пас. Ясінський вбрасує. Трошки така бруднувата боротьба була. Бележинський перший на м'ячі. Не... Що ж? Вказує рефер, що не можна ці такі прийоми психологічного тиску використовувати. Швиденько розіграли, але рефері просить повернути м'яч на те місце, де саме і було зафіксовано порушення. Ближинський на Панасенка. Достав вам по итогу этот мяч в прыжке в подкате. Уже стекает основное время. 15 секунд до завершения. Ржинский разгоняется удара. Панасенко. Продолжает далее. Ну. І звучить свисток про завершення матчу. 3-1 перемагає Virgin. Чим їх і поздравляємо.